Проводиться капітальний ремонт внутрішньоквартальних проходів та проїздів. На даний момент ми встановлюємо борти на бетон та щебеневу основу. Задіяний погрузчик, який підвозить бортовий камінь, та самоскиди, які підвозять будівельні матеріали. На даний момент виставляємо бортовий камінь, потім робимо щебеневу основу та улаштовуємо новий асфальтобетон. Протяжність ділянки 50 метрів. Почали посадку дерев по вулиці Першотравневій, ми підсаджуємо кльони, шаровидний кльон підсаджуємо. І почали убираємо однолітки, які вже померзли, по цей ми їх убираємо, колюси, чорнобривці.